Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Незабаром розпочинається нерестовий період. Про це сьогодні обов'язково ми поговоримо. Але основна тема нашої сьогоднішньої розмови – це запровадження любительського квитка на вилов риби. В нашій студії керівник Черкаського рибоохоронного патруля Віктор Іванько та начальник відділу іхтіології, регулювання рибальства та меліорації Олександр Жежеря. Наші вітання. Уже любительський квиток, може він бути запроваджений, він його ще немає. Що це таке, навіщо він потрібен? Добрий день, шановні друзі. Що таке любительський квиток і до чого він це все йде? Ну, ви знаєте, ну, я вважаю так, що кожен орган виконавчої влади, який є, повинен чути думку людей і реагувати для того, щоб якось ці думки, пропозиції, які люди, от, і проблеми, які в них є, якось вирішувати через державні органи влади, і закони повинні писатися таким чином, щоб люди оцього тільки мали позитивні результати, так само, як екологія, все інше. Одна із проблем, яку ми неодноразово піднімали, і до нас зверталися прості рибалки, про те, що треба якось збільшити якимсь чином в добову норму вилову риби. Тому що, з одної сторони, коли людина проживає там в населеному пункті або в селі, чи там на дачі, і річка прямо біля нього рядом, він сьогодні вийшов, зловив 3 кілограми риби і повернувся. В нього затрат практично немає ніяких. Одна із таких напрямків, про які я неодноразово казав і в цій студії, про те, що Черкащину треба розвивати як таке місце для відпочинку, розвивати тут туристичний такий туризм, і напрямок це таке любительське риболовля, яку ми от намагаємося зберегти рибу. І щоб верхів'я Кременчуцького водосховища, як ви знаєте, до нас дуже багато приїжджає з других регіонів людей, і вони хочуть ловити рибу. Але все-таки 3 кілограма в деяких моментах – це дуже мало, тому що людина приїхала, потратилася на човну, на машині, і 3 кілограми риби – дуже мало. І нам доволі часто задавали питання, що треба якось врегулювати. Ми готові заплатити за ту рибу, яку ми виловлюємо, але якби можна було ловити більше 3 кілограмів. З одної сторони, ви знаєте, ми всі стремилися до того, щоб свідомість людей помінялася. І це в першу чергу от ми робимо для тих людей, які почули нас, стали свідомими, і які от, вони знають, що можна 3 кілограми, вони ловлять зараз 3 кілограми. А як їм дозволить для того, щоб вони ловили більше? І ми зробили таким чином, зараз іде обговорення, для того, щоб збільшити цю добову норму і щоб люди платили гроші за ту рибу, яку вони виловлюють понад норму. І от цей квиток дасть змогу, щоб люди офіційно могли зареєструватися і платити більше за виловлену норму риби, яку їм дозволено. Але, по суті, механізм не відрізняється від того, коли ви говорили про щось більше 3 кілограм, за це треба заплатити. По суті, це і є ця плата, так? Любительський квиток, так? Так, ну, оцей любительський квиток з цією метою і створювався для того, щоб кожна людина, яка ловить, наприклад, має безоплатно виловити 3 кілограми риби, так як і було, плюс один трофей. А ті, що хочуть зловити, приїхали з других регіонів, або хочуть зловити за один день більше риби, ніж 3 кілограми, то зробили такий любительський квиток, щоб людина могла за це заплатити гроші і зловити понад норму. Але за рахунок цього гроші б ці накопичувалися. І якщо б за счет того, що більше людина виловлює, якісь там збитки державі є, чи там екологічному стану, за ці гроші будуть закуповуватися заробок, буде поповнюватися водосховище нашої риби, і воно, в принципі, буде так працювати, і воно даватиме тільки позитивні результати. Коли планується все це запровадити? Коли? Ну, ви знаєте, щоб от дурні не напороть, як кажуть по-простому, щоб от зараз йде таке тривале обговорення. Запорошуються всі люди, там, рибалки, любителі, науковці. І з усіх сторон це обговорюється, щоб цей закон і оце те, що ми хочемо зробити добре, щоб воно нормально було зроблено, в першу чергу, і люди, щоб були задоволені від цього. А в який спосіб це проводиться, це обговорення? Обговорення практично розміщається на всіх сайтах, пропозиції. У нас створений сайт, на який люди звертаються, пишуть свої пропозиції. Створена така команда із усіх, із любителів, із рибалок-спортсменів, із науковців, із іхтіологів. Куди війшли ці всі пропозиції, які надходять, розглядаються? Вони якось акумулюються? Держрибагентство акумулюється. Держрибагентство, є там сайт. Обробляється це. Тобто всі будуть почуті, якщо. Якщо ви хочете
звертаєтесь на наш сайт, переходьте, якщо у вас якісь є пропозиції, бо ще це все обговорюється, звертайтесь туди, і ми будемо дивитися, всі пропозиції будуть розглядатися. Тобто такого не буде, що от будь-яка людина, яка там взяла спінінг, вудку і вирішила половити риби там, з пірса або на якійсь водоймі, без цього квитка вона автоматично не буде зачислятися до браконьєрів, правильно? Ні. Ну, щоб ви, шановні друзі, щоб ви цього не боялися, це все буде доволі просто. Для простих рибалок, які живуть, в принципі, на нашій території, там, в селах, в населених пунктах, ці дідусі, які все своє життя на ті річки виросли і ловили цю рибу, для них змін ніяких не буде. Вони свої 3 кілограми, як ловили, так і будуть ловити. Якщо, ну, їм, напевно, такої необхідності купувати той квиток не потрібно, він вийшов з двору, підійшов до річки чи на велосипеді приїхав, половив дозволену норму і поїхав. Він кожного дня може ловити. Він 3 кілограми риби, там він із своєю родиною він її не з'їсть. А якщо приїжджає людина з другого регіону, вони приїхали там, десь зняли якийсь будиночок чи поставили палатку, і вони хочуть там якийсь період часу половити рибу, у них можливості і затрати зовсім другі для того, щоб приїхати. Ну вони хочуть зловити не 3 кілограми риби, слава Богу, що риба в нас в цьому ловиться, а хоче зловити, наприклад, 5, 6, 7 кілограм риби. Він може купити цей квиток, зареєструватися і зловити цю норму вилову риби, за яку він заплатить якісь гроші, які потім підуть на зариблення цієї водойми, де він знаходився. Яка процедура отримання цього квитка? Для придбання рибальського квитка рибальці-любителю необхідно буде створити електронний кабінет шляхом реєстрації в єдиній державній електронній системі управління галузі рибного господарства та вказати основні дані про себе. Ну, я просто так трошки підготувався, щоб ніяких не перекрутити. Ніяких тобто це буде реєстрація в електронному вигляді? Да, ну, ви так, ви знаєте, в нас є Дія та сама, буде така сама. Ну, це, щоб максимально перше упростить, щоб людина взагалі не парилась по цьому. Він з смартфона зайшов, зареєструвався, в нього є будуть дані, фамілія, ім'я, отчество його. На нього буде повністю будуть дані квиток як рибака. Він заплатив ці кошти і зможе, в нього буде діяти цей QR-код, по якому він буде це отримувати. В електронному кабінеті він обере водний об'єкт, територіальну громаду, де він знаходиться, використати цей рибальський квиток, водні біоресурси, які планується виловити, календарний день запланованої риболовлі. Коли він визначився, наприклад, їде він на вихідні. У п'ятницю він зайшов у цей електронний кабінет, оплатив цю суму, і потім він в суботу, неділю, там, чи на скільки днів він запланував, він буде та саме, виконувати риболовлю. Електронна система за ці дні згенерує суму, яку він повинен заплатити, і людина буде користуватися цією послугою. Яка це сума має бути і скільки можна риби буде виловлювати? Як перше це хотів сказати, можна? Що це ж не нове, бо раніше, от я сам не рибак, хоч в держрибагентстві працюю, але сам не рибак. Але от я спілкувався з рибалками, бо мені багато хто там звертається і в Фейсбук, і так мене хто бачить, постійно за це балакає. І ми з ними спілкуємося. Він каже, ти знаєш, от ми раніше також в інспекторів купували, в них були такі талончики, і ми раніше теж купували, якщо треба поза норму, там це саме, і платили якісь там гроші, ну, теж вже там, я не пам'ятаю, це, навірно, при Радянському Союзі, Олександрович, ти теж не пам'ятаєш, так? Ну, а мені старі рибаки кажуть, що раніше така рибальські ці квитки були. Яку суму необхідно внести на сьогодні, і як вона буде гренуватися, по якій кількості волової риби? Я зараз вам сказати не можу, теж ми обговорюємо. Один із таких варіантів, що, наприклад, оці лоти, які ми продавали там промисловим рибалкам. І щоб люди, які виловлюють, вони платили як промислові рибалки. От, для прикладу, раніше промислові рибалки взагалі там копійки платили за виловлену рибу. То якщо промисловики платять туди копійки за ту виловлену рибу, то чи любителі повинні були платити більше? Обов'язково ще поговоримо про промислових рибалок сьогодні. Я хочу нагадати, що ви дивитесь програму «Актуальна розмова». Наближається нерест, і більш за все, що буде запроваджено квиток на любительський вилов риби. І сьогодні ми це обговорюємо з начальником Черкаського рибоохоронного патруля Віктором Іванько та Олександром Жежерією, керівником відділу іхтіології та рибного господарства. Так, здається, ваша посада ми назвали. Будь ласка, реєстрація відбувається через мобільний телефон. Тобто це електронний вигляд. Як довести інспектору, що все оплачено і людина законно перебуває? Друзі, ну хотів доповнити, ви мене запитували, добувана норма рибальського квитка остаточно ще не визначена. Орієнтовно вона становитиме один екземпляр сома, 3 кілограма білизни,
судака, щуки, 3 екземпляри, і 5 кілограм іншої риби. Бо не можемо, знаєте, що там хтось приїхав і хоче заплатити за всю рибу, якщо вони будуть платити, щоб не було такого, щоб не нанести кількості риби великої шкоди. І все одно норма навіть по рибальському квитку не буде перевищувати, якщо 3 кілограма він може зловити, ту, що він не оплачується риби, і крім цього він може ще 5 кілограм іншої риби зловити. Але не більше одного екземпляра сому, 3 екземплярів білизни, або 3 екземплярів судака, або 3 екземплярів щуки, але загальною кількості не більше 5 кілограм. Ну це ще обговорюється. Як воно буде далі, ми тоді проінформуємо вас, шановні друзі. Деякі види риби, я так розумію, що вони будуть вимірюватися екземплярами, там вже вага пішла. Да, там так, будуть вони як екземплярами вимірюватися, ну, щоб не можна, щоб хтось не приїхав, там 20, 30, 40 судаків зараз не зловив, чи 40 щук. Тому що це буде, ну, для відновлення риби дуже буде критично. Як буде відбуватися реєстрація, те, що ви мене питали, після реєстрації в єдиній державній електронній системі управління галузю рибного господарства та здійснення оплати, електронна ця система генерує рибальський квиток з присвоєнням персоналізованого QR-коду, який активується через годину після здійснення сплати. От людина зайшла в кабінет, проплатила гроші, визначила, який період часу вона буде ловити рибу, яку вона виловить рибу, воно згенерувало суму і є QR-код. Якщо неможливо буде показати, то цей рибальський квиток діяти в обраний рибалком любителям календарний день або дні. Йому можна буде придбати на будь-який день в межах 10 днів. Або на будь-яку кількість днів, але не менше 10 днів з дня, що настав. Ви зрозуміли? Так. Пане Олександре, які штрафи передбачені в такому випадку, якщо порушується правила лову по квитку? Ну, якщо рибалка не придбав рибальський квиток, тому він може виловить дозволені йому 3 кілограми плюс трофей. За це немає ніякої відповідальності, це та кількість риби, яку він може виловити безкоштовно. Але якщо рибалка, не маючи квитка, перевищив добову норму, тобто 3 кілограми плюс трофей, на нього передбачається за це порушення, передбачається адміністративна відповідальність. Може бути кримінальна. Адміністративна – це за частиною 4 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Штраф за таке порушення становить від 340 до 680 гривень. 680 гривень. І плюс компенсація збитків за кожну виловлену рибину. Ви говорите і про кримінальну відповідальність. А коли вона наступає? Кримінальна відповідальність наступає, коли завдається істотна шкода. Що значить істотна шкода? Істотна шкода – це коли в період нереста, це декілька факторів вказує на цю істотну шкоду, серед яких вилов в заборонений період, вилов великої кількості риби, або вилов водних біоресурсів, яких заборонено. Тобто, якщо хоч якась одна буде підстава, то це вказуватиме на завдання істотної шкоди. Наприклад, червонокнижний. Червонокнижний. У нас які види саме червонокнижні є? Йорш, носар. Їх треба випускати, якщо вони… Якщо, червонокнижні, да, ясь. Тобто там ні ваги, ні екземплярів вже немає. Ні, взагалі не можна. Але це значить, цим треба цікавитися, це треба знати, які риби червоні. Якщо на рибалку йдеш, де людина може побачити, як і чим. А є вже визначені правила рибальства. Да, правила рибальства написані там, що заборонені, які червонокнижні. І ми найближчим часом опублікуємо, які червонокнижні види риби у нас є. І щоб люди знали, і щоб їм було максимально просто. Ну, говорячи про ці правила, ну, от в основному ми, знаєте, тримаємо в умі це акваторію Дніпра. А от яких взагалі водойм буде стосуватися ці правила? От якщо людина хоче перебалити в приватному ставку, де платять гроші за це? Ну, ці рибацькі квитки, вони будуть діяти лише на тих водоймах, на яких буде визначено ліміти допустимого вилову для любительського рибальства. Ці ліміти будуть визначатись на підставі науково-біологічних обґрунтувань наукових установ. Тобто на тому водному об'єкті, який перебуває в оренді, тобто суб'єкта аквакультури, не може бути визначено ліміти. Пане Вікторе, минулого разу, коли ви були в цій студії, ми говорили про ліміти для промисловиків, про аукціони. Чи є вже якісь результати і про якісь вже суми можна говорити? Так, да, ну ви знаєте, тоді ми з вами розмовляли, я обіцяв, що надам вам інформацію, скільки лотів було продано і яка сума поступила на територіальні громади, на деякі з них. От для прикладу, щоб почати цю розмову, я хотів сказати, що в тому році
За рік було заплачено в різні бюджети місцеві 1 800 000 за використання цих водних біоресурсів. І на ті територіальні громади, коли підійшли ці гроші, вони з цих грошей не зарибили не на копійку. Ну, хоч вони були і засплачені за використання цих біоресурсів. А громади, там, ну, депутатський корпус, я ж не знаю, на них не можу впливати, вони не, на зариблення з цих 1 800 000 гроші не виділяли. І на це, якщо в тому році можна було на це дивитися так, ну, 1 800 000, крім цього, промисловики ще зариблювали, ми їх просили, тому що суми, які вони сплачували за ту виловлену рибу, і, на мою думку, були недостатні, і підтвердженням цього є аукціони, які проводилися в цьому році. В цьому році провели аукціони по Кременчуцькому водосховищу, лоти були найдорожчі. Ну, так от сталося, що найбільше їх викупили. І от на сьогодні вже на територіальні громади, тому що по договору, якщо ти заключив договір, ти повинен на протязі 10 днів заплатити 25% від суми заключених договорів. От зараз у нас заключено 22 договори на спеціальне водокористування, промисловики заключили. А скільки може бути договорів? А взагалі 80 лотів є. І ще вони будуть торгуватися. Є тобто менше половини навіть. Да. То ця сума, яку вони повинні сплатити, 7 209 000. От було 1 800 000. А зараз тільки 25% – 7 209. Загальна сума, яка буде, прийде, на, наприклад, на Ірклівську ОТГ, на Боровицьке, потім Червона Свобода, да? Якщо я не поміняю. Оце такі громади. Вони получать там мільйони грошей на за спецводокористування. От мені б хотілося звернутися до депутатів, бо, як то кажуть, м'яч на вашій стороні. Ми зробили все, зробили реформу, зробили так, щоб гроші надходили в громади. Але все-таки хотілося, щоб ці гроші, які прийшли за те, що ми провели реформу, виловили рибу, гроші прийшли на рахунки, щоб ви прийняли програми і на цю програму хоча б за половину цих грошей закупили зарибок і зарибили Кременчуцьке водосховище. Щоб люди, які ті, що сплатили ці податки за спецводокористування, щоб люди бачили якусь цю роботу. Не тим, що от ми взяли гроші, направили на ці міські організації, на ОТГ, і вони десь ви пішли там на очищення. Я не можу керувати, куди ви дінете гроші. Але все-таки хотілося, щоб хоча б половина цих грошей, а сума ця буде десь близько 30 мільйонів. В цьому році буде близько 30 мільйонів. Це не цільові кошти, так? Якщо ви, от ви просите. Є, щоб... вони, гроші ці будуть цільові, їх можна використовувати тільки там на... на те саме, на спеціальний там... На екологічний фонд вони підуть. На екологічний фонд. Із екологічного фонду вони можуть ці, ну, не, щоб не тільки на там якісь парки свої використовували, тому що гроші це за те, що виловили рибу. От за ці гроші було б правильно, щоб ви закупили. Тому що це регулюється бюджетним кодексом, але все-таки, якщо буде так, що, наприклад, в цьому році заплатили 40 мільйонів в бюджет цих громад, а громади із цих бюджетів зарибку не купили, на рибу не використали, то зрозуміло, що все одно держава знайде механізми, внесуть зміни в законодавство, і на слідуючий рік ці гроші будуть акумулюватися десь в державі, і вона все одно ці гроші будуть йти на зариблення цієї, на зариблення водосховища, з якого виловили цю рибу. Промисловики вже вийшли на водойми, ви їх за рік зараз контролюєте їх? Так, да, ми їх зараз контролюємо, і вони от виловлюють цю квоту, за яку вони заплатили гроші. Ну, це вони практично там 15-16 днів попрацювали. Ну, вони працювали там в відведеному місці внизу, де найбільше водосховище, і в принципі там вони працювали. Були там і порушення, ми виявляли, але все-таки контроль здійснюємо для того, щоб вони дотримувалися цих квот. Але сьогодні, я ж вам кажу, головне завдання, щоб ті громади, і ми зробили все для того, щоб депутатський корпус і інші попрацювали над тим, щоб гроші виділялися на зариблення. От я вам скажу чесно, у 2018 році найбільше ми провели зариблення, були з обласного бюджету виділено 2 мільйони. І промислові рибалки тоді, ми їх просили, вони теж за рахунок свого прибутку зариблювали. То ми зарибили 120 тонн тоді малька. І от сьогодні ми бачимо, що той мальок, яким ми зарибили, сьогодні він є, попадається на наших водоймах. Багато нас, бува, критикують за те, а чого ви зарибуєте білим амуром, товстолобом, тому що це промисловики тільки ловлять. Ну це риба, яка в нас сама не роститься. Ми
Наприклад, щука може сама віднереститися, окунь може сам віднереститися, лящ сам віднереститься. А білий амур і товстолов він сам не нереститься. Це риба дуже здорова, і вона на прилавках є. І вона є тим більше біологічним меліоратором. Вони очищають наші водойми. Ну, представте, 2 мільйона було грошей, на які зарибили, це саме. А зараз буде 30 мільйонів. Якби на 15 мільйонів ми зарибили, і так 2-3 роки, це буде. Дочекаємося результатів, якщо це сума справді буде реалізована. Те, що в моїх силах було, ми зробили все. З 1 квітня починається нерест, пане Віктор. Які правила його, давайте нагадаємо, які обмеження існують, що можна буде, що не можна? Так, з 1 квітня починається нерестова заборона, вона діятиме на Кременчуцькому водосховищі по 9 червня, на річках і кореневих водах по 20 травня і на придаткових водах по 30 червня. Дозволяється вилов 3 кг плюс трофей за виключенням нерестовищ, на яких заборонено здійснювати рибальство, і з гачковими знаряддями лову, з кількістю гачків на одного рибалку не більше 2. Ну, це зміни прийняли. Де можна знайомитися з місцями нерестовищ? Нерестовища є на сайті на Фейсбук-сторінці. Сторінка, як називається? Черкаський рибоохоронний патруль. Тобто, на що можна ловити? Вудка, спінінг? Можна ловити на вудку із загальною гачком не більше 2, або на спінінг і штучною принадою. В моменти нересту, порушення нерестового законодавства, чим карається? Наскільки це... Чим взагалі відрізняється порушення в нерестовий період від порушень, які можна допустити в моменти дозволу вилову? Ну, найважливіше таке порушення – це те, що якщо на сьогодні, наприклад, людина там завдала шкоду і треба, щоб була значна, і наступала кримінальна відповідальність, то це треба, щоб він риби наловив на 86 тисяч. Так. А в нерестовий період тільки вкинув заборонене знаряддя лову, там, наприклад, сітку, і зловив 2-3 рибини, це вже будуть значні збитки, тому що риба з ікрою, і це заборонений період часу. І якщо, наприклад, в такий звичайний період часу, там, ти мішок риби можеш зловити, і кримінальної відповідальності в тебе немає, хоча тебе притягнуть до адміністративної відповідальності, тобі прийдеться заплатити завдані збитки. То коли ти в період нерестової заборони будеш ловити сіткою або там забороненими знаряддями лову, то різниці немає, скільки ти виловив, практично тільки ти одну-дві рибини зловив, і вже буде висновок, що ти завдав максимальну шкоду для навколишнього середовища. За це буде притягнутий до кримінальної відповідальності. Ви говорите, закинута сітка, там в сітці може бути 2-3 рибини. Тобто справа тут навіть не в кількості риби, а в знаряді, яким... Заборонений період часу. Бо він може, наприклад, і сітку вкинути, і коли не заборонено, коли нема нересту. Ну тоді відповідальність більш-менше. Тому що ми знаємо, наскільки важливо, щоб риба нормально віднерестилася. Тому що як би ми не зариблювали, скільки б на це не тратили коштів, якщо в нерестову заборону все водосховище в сітках, як було раніше, на бутилках, там на всьому, куди не поїдеш, повністю вони ми тих сіток знімали. Сьогодні такого немає, слава Богу, і це спільна наша робота і всіх правоохоронних органів. То сьогодні такого немає. Але все-таки ж, хто ще там наміри, там в голові в себе тримає, що хоче піти там побраконьєрничать і жде, поки там риба піде, то повірте мені, що все закінчиться дуже плачевно. Тим більше штрафи зараз такі, не штрафи, а збитки за виловлену рибу. От коли там когось затримуємо, то це там 300, 600, мільйон. Ви маєте можливість ефективно контролювати період, коли нерест? В період нерестової заборони, ви знаєте, дуже допомагає, що немає навігації. Тому що практично кожен човен, який знаходиться на воді, його починають там моніторити, або поліція під'їжджає, або ми під'їжджаємо, визначаємо, що це за людина, що це максимально унеможливлює нерести. Не нерест, а браконьєрство в нашому регіоні. Дуже багато допомагають військові, ті, що на блокпостах несуть службу, і поліція, яка теж задіяна для того, щоб контролювати ці всі заходи. Це дуже позитивно впливає на відновлення живих водних біоресурсів. І найближчим часом, коли закінчиться війна, люди це все побачать, цю всю нашу роботу, ці результати. Дякуємо, що прийшли. Справді дочекаємося того моменту, коли результати цих нововведень справді вже будуть помітні. І, напевно, знаєте, і в деякій мірі нерозуміння вас
особисто як керівника рибоохоронного патруля, можливо, трохи, знаєте, розійдеться в деякій мірі. Дякую, що прийшли. Да, дякую. Я нагадую, що це була програма «Актуальна розмова». Ми говорили про запровадження квитка на любительський вилов риби та обмеження, які починаються з 1 квітня в зв'язку з нерестовим періодом. Щасти вам і пильнуйте себе.